Сьогодні готую ніжний пиріг з ревенем. Починаю приготування з підготовки ревеня. Помиті стебла нарізаю на шматочки довжиною близько 8 см і викладаю у жаростійку форму. Додаю 25 г коричневого цукру. Натираю цедру з половини апельсина та додаю сік з чверті. Перемішую, щоб ревень вкрився маринадом. Накриваю фольгою і запікаю при 170 градусах приблизно 15-20 хвилин до напівготовності. Цей крок допомагає краще контролювати текстуру і розкриває смак ревеню, але за бажанням його можна пропустити. Далі заварний крем. В ковшик відміряю 165 мл молока жирністю 3,6% і доводжу до кипіння. Тим часом відділяю жовтки. Додаю до них 33 г цукру та 13 г кукурудзяного крохмалю і чайну ложку ванільної пасти. Добре перемішую. Гаряче молоко вводжу до жовткової суміші частинами, щоб загартувати їх і запобігти згортанню. Переливаю назад у ковшик, повертаю на слабкий вогонь і постійно помішуючи заварюю до загустівання. Після закипання варю ще 1-2 хвилини. Обов'язково куштую. На смак не повинен відчуватись крохмаль. Протираю через сито у чисту посудину. Додаю 10 г вершкового масла і накриваю плівкою в контакт для попередження формування кірочки. Тепер пісочна крихта. Розтоплюю 45 г вершкового масла. Додаю до охолодженого, але ще рідкого масла 20 г коричневого цукру, 90 г борошна і перемішую виделкою до стану крихти. Коричневий цукор дає тісту карамельний присмак і гарний теплий колір, але можна використати і звичайний. Також додаю щедру дрібку солі, ідеально морської, вона чудово балансує солодке. Для основного тіста до 120 г м'якого вершкового масла додаю 60 г білого і 60 г коричневого цукру. Спочатку перетираю лопаткою, а потім збиваю міксером до світлої однорідної маси. По одному вводжу 2 яйця. Якщо маса розшаровується, нічого страшного, це нормально, може статись. Додаю 120 г сметани 10% жирності і перемішую. Просіюю 160 г борошна, додаю сіль, розпушувач і соду. Змішую до однорідності, не залишаючи сухого борошна на дні. Розігріваю духовку до 170 градусів. Використовую прямокутну форму, у мене без дна, тому вистеляю низ фольгою, а всередині пергаментом. Важливо, щоб папір був щонайменше 5 см висотою, щоб без зусиль витягти пиріг. Також підійде і кругла форма 22-23 см у діаметрі. Збираю пиріг. На дно викладаю сметанкове тісто. Розминаю заварний крем і рівномірно розподіляю його поверх тіста. Викладаю запечений ревінь. Замість ревеня можна використати ягоди, наприклад, заморожену чорницю, попередньо пересипану крохмалем. Зверху посипаю пісочною крихтою. Випікаю в режимі верх-низ 45-55 хвилин до рум'яної скоринки. Перевірити готовність шпажкою доволі складно, бо крем тягнеться за шпажкою. Якщо маєте кухонний термометр, орієнтуйтесь на 96 градусів у центрі пирога. Після випікання залишаю у формі на 30 хвилин. Тоді обережно перекладаю на решітку і даю повністю охолонути та стабілізуватись. Пиріг виходить дуже ніжним, з кремовою серединкою, кислинкою ревеня та хрумкою солонуватою крихтою. Зберігаю його до 2 днів у холодильнику під плівкою. І навіть у холодному вигляді він смакує чудово, мені навіть більше подобається. Діліться в коментарях, чи готували ви щось із ревенем, чи пробували, можливо, його лише сирим. Дякую за перегляд та до нових смачних зустрічей!